Привіт, мої дорогі глядачі! Радий вітати вас на каналі Давня історія України Шепіт давнини. Якщо ви вперше на цьому каналі, підпишіться прямо зараз і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Кожного тижня ми разом відкриваємо справжні, реальні, приголомшливі історії нашої великої землі. Також буду щиро вдячний за вашу вподобайку. Це маленька дія, яка дуже допомагає каналу рости і розповідати нові історії. І обов'язково напишіть у коментарях, хто ви, з якого міста чи країни дивитесь це відео прямо зараз і яка у вас година. Мені завжди дуже цікаво знати, де знаходяться мої глядачі. Сьогодні я розповім вам про народ, який приголомшив весь давній світ, народ, який прийшов зі Сходу як буря, швидко, нещадно і нестримно, народ, який знищив могутні держави, що існували на землях сучасної України, народ, який змусив Римську імперію тремтіти від страху і платити величезну данину, народ, чиє ім'я стало синонімом жаху і руйнування для всієї Європи. Їх називали гунами. Їхній шлях пролягав через наші землі, через степи України, через береги наших річок, через простори, де до них жили кіммерійці, скіфи, сармати і готи. Це реальна і неймовірна історія, підтверджена давніми авторами і археологічними знахідками. Вмостіться зручніше і дозвольте мені перенести вас у IV століття нашої ери, туди, де починається одна з найдраматичніших сторінок давньої історії нашої землі. Питання про походження гунів – одне з найзагадковіших у давній і середньовічній історії. Вчені досі сперечаються про те, звідки саме вони прийшли і ким були за своїм походженням. Найбільш поширена думка серед сучасних дослідників – гуни прийшли з центрально-азійських степів, з просторів на схід від Каспійського моря, звідти, де безмежні рівнини переходять у напівпустелі і де здавна жили войовничі кочові народи. Давні китайські джерела згадують народ хунну, який жив у степах Центральної Азії і довго воював з Китайською імперією. Багато дослідників вважають, що саме хунну або їхні нащадки стали тими гунами, які з'явились в Європі у IV столітті нашої ери. Але це питання досі залишається дискусійним. Що ми знаємо точно? Гуни належали до тюркських або змішаних тюрко-монгольських народів. Вони говорили мовою, яка відрізнялась від мов усіх народів, що жили до них на землях Причорномор'я. Вони мали зовнішність, яка разюче відрізнялась від звичних для римлян і германців облич. Широкі вилиці, вузькі очі, темне волосся. Для тогочасних європейців це було щось абсолютно незнайоме і тому особливо страшне. Гуни рухались на захід поступово. Їхній рух був не одномоментним вторгненням, а тривалим процесом переселення. Десятиліття за десятиліттям вони просувались все далі, поки не вийшли до берегів Каспійського моря і далі до просторів між Каспієм і Чорним морем. Приблизно у 370 році нашої ери гуни перетнули річку Дон і вийшли на простори Причорномор'я, на наші землі. І перше, що вони зустріли тут, це аланів. Алани – це іраномовний кочовий народ, споріднений з сарматами. Вони жили у степах між Доном і Каспієм і були дуже войовничим і сильним народом. Їхня кіннота, особливо важкоозброєні катафракти, вважалась однією з найкращих у регіоні. З аланами рахувались і Рим, і Персія. Але гуни виявились сильнішими, або точніше, швидшими і хитрішими. Вони не вступали у відкрите зіткнення там, де алани мали перевагу. Вони атакували раптово, з несподіваних напрямків, засипали ворога стрілами
і відходили, перш ніж той встигав відреагувати. Вони заманювали аланських вершників у погоню, а потім різко розверталися і знищували розтягнутого противника. Аланська держава впала. Частина Аланію підкорилась гунам і стала їхніми союзниками. Інша частина втекла на захід, на терени сучасної України і далі до Дунаю. Ще одна частина пішла ще далі на захід, аж до Іспанії і Північної Африки, де аланські сліди знаходять археологи. Перша велика держава Причорномор'я впала під ударами гунів. Але це було лише початком. Щоб зрозуміти, що відбулось далі, потрібно розповісти про готів, бо саме їхня доля стала наступним розділом гунської трагедії на наших землях. Готи – це германський народ, який прийшов на землі сучасної України ще у 2–3 столітті нашої ери. Вони просунулись з берегів Балтійського моря на південь і оселились у степах і лісостепах Причорномор'я. Тут вони заснували дві великі держави – Вестготське королівство на захід від Дніпра і Остготське королівство на схід від Дніпра. Остготська держава, яку очолював легендарний король Германаріх, була справді великою і могутньою. Вона об'єднувала під своєю владою не лише готів, але і безліч інших народів, що жили на цих землях – слов'ян, естів, герулів і багатьох інших. Деякі давні автори порівнювали могутність Германаріха з могутністю Олександра Македонського. Германаріх правив довго. За переказами, він прожив понад 100 років. Він підкоряв нові народи, розширяв свою державу і здавалось, що ніщо не може зупинити зростання його влади. Але потім з'явились гуни, і все змінилось. Готи і раніше чули про страшний народ, що рухається із Сходу. До них доходили чутки про падіння Аланської держави, але ніхто не думав, що це станеться так швидко і так нищівно. Гуни перейшли Дон і вдарили по Остготській державі. Удар був приголомшливим за своєю швидкістю і жорстокістю. Германаріх намагався організувати оборону, але гунська тактика раптових атак, відступів і знову атак виснажувала і дезорієнтувала готських воїнів. Там, де готи чекали прямого зіткнення, гуни зникали. Там, де готи вважали себе в безпеці, гуни раптово з'являлись. Давньоримський історик Аміан Марцелін, який писав про ці події, залишив нам яскравий опис гунів і їхньої тактики. Він описував їх як людей надзвичайно витривалих і рухливих, таких, що можуть і днями їхати верхи, не злазячи з коня, що їдять прямо в сідлі, що можуть стріляти з лука з неймовірною точністю на повному скаку. Германаріх, старий і великий король, не витримав удару долі. За різними версіями, він або загинув у бою, або наклав на себе руки, не бажаючи пережити катастрофу своєї держави і свого народу. Оздвоцька держава, яку він будував десятиліттями, розпалась протягом кількох років. Частина готів підкорилась гунам і стала їхніми васалами, інша частина – вестготи і частина оздготів втекла до Дунаю і звернулась до Римської імперії з проханням прийняти їх на своїй території. Рим погодився, і це рішення мало колосальні наслідки для всієї подальшої історії Європи. Давайте зупинимось і поговоримо про те, якими були гуни. Бо їхній образ – це не лише жах і руйнування, це також дуже цікава і своєрідна культура. Зовнішність гунів справляла на сучасників приголомшливе враження. Аміан Марцелін описував їх як людей надзвичайно незвичайного вигляду, широкі обличчя з помітними вилицями, маленькі, але дуже гострі очі. Деякі гуни навмисно деформували черепи своїх немовлят спеціальними пов'язками, і дорослі гунські воїни мали витягнуті черепи, що ще більше посилювало їхнє незвичне враження на ворогів. Гуни були невисокими,
але надзвичайно міцними і витривалими. Вони практично все своє свідоме життя проводили на коні. Сучасники писали, що вони ніби зрослись зі своїми конями, що виглядали незграбно пішки, але перетворювались на грізну силу верхи. Гунські коні, невисокі, витривалі степові коні, могли долати величезні відстані на мінімальній кількості корму і води. Це давало гунській армії неймовірну рухливість, яку не могла перевершити жодна армія того часу. Головна зброя гуна – лук. Але не простий, а складений, зроблений з кількох шарів дерева, кістки і сухожиль. Такий лук був коротким, зручним для використання верхи, але неймовірно потужним. Гунська стріла пробивала більшість захисних обладунків свого часу, а точність гунських лучників вражала навіть досвідчених ветеранів. Поруч з луком гуни використовували довгі мечі і списи для ближнього бою. Аркани – мотузяні петлі, якими звалювали ворогів з коней, і свою головну зброю – швидкість і несподіваність. Гунська тактика була побудована на трьох принципах. Перший – ніколи не давати ворогу підготуватись до бою, атакуй, коли він не чекає. Другий – уникай позиційних боїв, де твоя рухливість не має значення. Третій – виснажуй противника постійними атаками і відступами, поки він не розсипеться. Ця тактика виявлялась ефективною проти будь-якого противника, проти важкої готської кінноти, проти дисциплінованої римської піхоти, проти аланських катафрактів. Гунська армія була немов рідина. Вона заповнювала будь-які щілини в обороні противника і не давала себе схопити. Але гуни були не лише воїнами, вони торгували з Римською імперією, з народами степу, з осілими землеробами. Вони приймали до своїх рядів представників інших народів – готів, аланів, слов'ян, германців. Гунська держава, яка сформувалась у IV-V столітті нашої ери, була надзвичайно строкатою і різноманітною, але в очах тогочасного світу гуни залишались насамперед силою руйнування. І наступні десятиліття лише підтверджували цю репутацію. Після підкорення аланів і розгрому готів, гуни стали господарями величезних просторів, включаючи землі сучасної України. Степова і лісостепова Україна стала частиною гунського світу. По цих землях кочували гунські племена. Тут пасли свої незліченні табуни коней, тут стояли їхні юрти і вози. Тут проходили їхні армії, коли вирушали у чергові походи на захід. Археологи знаходять сліди гунської присутності на різних теренах України. Характерні гунські казани, великі бронзові або мідні посудини з довгими ніжками і характерним орнаментом. Такі казани знаходять на Поділлі, на Дніпропетровщині, на Херсонщині і в інших регіонах. Це матеріальний доказ того, що гуни жили і кочували саме тут. Також знаходять гунську зброю і прикраси, характерні золоті речі, прикрашені у так званому поліхромному стилі, з уставками з дорогоцінних каменів. Цей стиль гуни принесли зі Сходу, але збагатили його елементами готського і сарматського мистецтва. Результат – унікальний і впізнаваний стиль, який дослідники легко розпізнають серед інших давніх знахідок. Місцеве населення, нащадки сарматів, готські осілі жителі, давні слов'яни, продовжувало жити під гунською владою. Хтось підкорявся і платив данину, хтось вступав у гунські армії як найманці або союзники, хтось ховався в лісах і болотах, уникаючи нових господарів. З кінця IV століття гуни все активніше втручались у справи Римської імперії. Спочатку як зовнішня загроза і постачальники найманців, потім як реальна руйнівна сила, яка змусила Рим змінити всю свою стратегію.
У 376 році готи, тікаючи від гунів, масово переправились через Дунай і попросили притулку в Римській імперії. Рим погодився, але обійшовся з готськими переселенцями жорстоко і несправедливо. Голодні й принижені готи підняли повстання. У 378 році під Адріанополем сталася одна з найвидатніших битв давнини. Готська кіннота розбила і знищила римську армію. Загинув сам римський імператор Валент. Це була катастрофа для Риму. Вперше за сотні років римська армія зазнала такої нищівної поразки у відкритому бою. Гуни не брали безпосередньої участі в битві при Адріанополі, але саме вони спровокували ці події. Своїм тиском вони змусили готів переправитись через Дунай. Саме гунська загроза зробила готів відчайдушними і готовими на повстання. Гуни ще навіть не прийшли до Риму, але вже змінили хід римської і європейської історії. У наступні десятиліття відносини між гунами і Римом були складними і мінливими. Рим платив гунам значні суми золота, фактично данину, в обмін на мир і певне стримування варварських набігів. Гунські воїни служили в римській армії як найманці і допомагали Риму боротись з іншими варварами. На початку V століття гуни просунулись далі на захід і оселились у Паннонії, на рівнині сучасної Угорщини. Це стало їхнім новим центром. Звідти вони контролювали величезні простори від Дунаю до причорноморських степів, тобто включаючи землі сучасної України. Паннонська рівнина ідеально підходила для кочового господарства гунів. Родюча трав'яна рівнина, численні річки, м'який клімат. Тут могли пастись мільйони коней, тут можна було годувати величезну армію. З Паннонії гунські вожді управляли своєю державою. До них приходили посли від Риму і від германських народів. Тут формувались армії для нових походів. Тут збирались трофеї і данина з підкорених народів. Гунська держава в Паннонії була унікальним явищем. Це не була проста кочова орда, це була справжня держава з певною організацією влади, з дипломатією, з торгівлею. При гунському дворі жили представники десятків народів. Гунські вожді носили золоті прикраси і мечі, зроблені готськими або римськими майстрами. Вони пили вино з римських амфор і їли зерно з римських провінцій. Але все це лише підготовка до головної дії. Бо незабаром на сцену вийде людина, яку весь давній світ назве бичем Божим. Атіла. Це ім'я знає кожен, хто хоч трохи цікавиться давньою або середньовічною історією. Це одна з найвідоміших і найзагадковіших постатей світової історії. Людина, яка стала символом нездоланної руйнівної сили. Людина, якій дали прізвисько «Бич Божий». Немов сам Бог послав його покарати грішний світ. Атіла прийшов до влади приблизно у 434 році нашої ери. Спочатку він правив разом зі своїм братом Бледою. Але у 445 році Бледа загинув. За деякими версіями був убитий самим Атілою. І з того часу Атіла став одноосібним правителем гунської держави. Хто він такий як людина? Давні джерела малюють суперечливий портрет. Римський дипломат Пріск, який особисто відвідував двір Атіли у 448 році, залишив нам детальний опис. Атіла – невисокий, широкоплечий, з великою головою і маленькими очима, рідка борода, кирпатий ніс, смуглява шкіра. Зовнішністю він нічим не вражав, але коли він говорив, всі замовкали. Він мав неймовірний авторитет і природну силу характеру, яка підкоряла людей.
Він був простим у побуті, їв з дерев'яного посуду, тоді як його гості пили з золотих кубків. Він не пиячив на бенкетах, де інші напивались до безпам'ятства. Він був завжди тверезим і уважним. Це була людина абсолютного самоконтролю і абсолютної влади. За правління Атіли гунська держава досягла свого найбільшого розширення і найбільшої могутності. І саме за Атіли гуни здійснили свої найспустошливіші походи. У 441, 442 і 447 роках Атіла здійснив два великих походи на Балкани, на землі Східної Римської імперії. Він пройшов через Фракію і Македонію, знищуючи міста і беручи незліченних полонених. Константинополь, столиця Східного Риму, лишився неушкодженим лише тому, що у гунів не було флоту і облогових машин для штурму такого укріпленого міста. Східна Римська імперія була змушена платити Атілі величезну данину. Спочатку 700 фунтів золота на рік, потім 2100 фунтів. Це були колосальні суми, які спустошували скарбницю імперії. У 450-451 роках Атіла здійснив свій найвідоміший похід – на захід. Він перетнув Рейн і вдерся в Галію, сучасну Францію. Його армія нараховувала за різними оцінками від 100 до 400 тисяч воїнів з десятків різних народів – гунів, готів, германців і багатьох інших. Галія горіла. Місто за містом падало перед гунською армією. Здавалось, ніщо не може зупинити Атілу. Але зупинило. У червні 451 року на каталаунських полях у Галії, сучасна Франція, відбулась одна з найбільших битв давнини. Битва, яка за своїми масштабами і значенням не має собі рівних у всій середньовічній Європі. Проти Атіли виступила коаліція під командуванням римського полководця Аеція. До неї входили римські легіони Вестготи і безліч інших германських народів. Аецій – блискучий стратег, якого сучасники називали «останнім з римлян», зумів зібрати достатньо сил, щоб протистояти гунам. Битва тривала цілий день і була надзвичайно кровопролитною. Обидві сторони зазнали величезних втрат. Загинув вестготський король Теодоріх. Сам Атіла ледь не потрапив у оточення і змушений був відступити за укріплення свого табору. Вперше в своєму житті Атіла зупинився. Вперше він не переміг. Гуни відступили за Рейн. Це була переломна битва. Не тому, що гуни були остаточно розгромлені. Ні, вони відступили в порядку і зберегли боєздатність. А тому, що вперше стало ясно – Атілу можна зупинити, що він не всесильний, що Захід може чинити опір. Але Атіла не здавався. Вже наступного року він вдерся в Італію. 452 рік нашої ери. Атіла переходить Альпи і вторгається в Італію. Він бере і руйнує Аквілею, одне з найбагатших міст тогочасного світу. Бере Медіолан, сучасний Мілан. Рухається на південь. Рим в паніці. Імператор Валентиніан III тікає з міста. Здається, що вічне місто приречене. І тут відбувається одна з найзагадковіших сцен давньої і середньовічної історії. Назустріч Атілі виїхало посольство, але не військове посольство, а релігійне, на чолі з самим папою Левом І. Папа і бич Божий зустрілись на березі річки Мінчіо. Про що вони говорили, точно невідомо. Записів розмови не збереглось, але результат відомий. Атіла відступив з Італії. Без штурму Риму. Чому? Версій кілька. Пізніші легенди стверджують, що папа Лев переконав Атілу
якимось духовним аргументом. Більш прагматичні пояснення: в гунській армії вибухнула епідемія чуми, в Італії почався голод, і гунська армія з мільйонами коней і воїнів просто не могла прохарчуватись. Плюс на Балканах Східний Рим знову активізувався. Так чи інакше, Аттіла пішов з Італії і більше туди не повернувся. 453 рік нашої ери. Аттіла готується до нового великого походу. Він одружується вчергове на молодій дівчині на ім'я Ільдіко. Після весільного бенкету Аттіла і наречена йдуть у весільні покої. Наступного ранку слуги не дочекались виходу господаря, зламали двері і знайшли Аттілу мертвим. Поруч стояла Ільдіко, заплакана і злякана. Що сталося? Офіційна версія: Аттіла помер від крові. У нього відкрилась кровотеча. Може, через надмірне пияцтво на бенкеті, може, через хворобу. І він задихнувся у власній крові, поки спав. Деякі античні автори підозрювали вбивство, що Ільдіко або хтось інший отруїв великого завойовника, але доказів цьому немає. Смерть Аттіли стала катастрофою для гунської держави. У нього було багато синів, і вони одразу почали ворогувати між собою за владу. Підкорені народи, готи, гепіди і інші германці скористались моментом і підняли повстання. У 454 році у битві на річці Недао підкорені германці розгромили гунів. Гунська держава розпалась майже миттєво, так само швидко, як і з'явилась. Де похований Аттіла? Одна з найбільших загадок давньої і середньовічної історії. Середньовічні джерела описують його поховання так. Тіло великого завойовника поклали спочатку в золотий труну. Золотий труну помістили в срібний, срібний – в залізний. Разом з ним поклали зброю і коней. Поховання здійснили вночі в таємному місці. Всіх рабів, які рили могилу і знали, де вона знаходиться, вбили, щоб таємниця не розкрилась. Де знаходиться ця могила, невідомо досі, версій багато. Одні вважають, що він похований в Паннонії, на рівнині сучасної Угорщини. Інші вказують на береги Тиси або Дунаю. Дехто навіть припускає, що його тіло повезли далеко на схід, на його далеку батьківщину. Могила Аттіли, якщо вона збереглась, це один з найбільших невідкритих скарбів давнини. Золото, срібло, зброя, прикраси – все це досі десь під землею, чекає свого часу. Дорогі глядачі, ми дійшли до кінця нашої сьогоднішньої подорожі. Ми познайомились з гунами, народом, який змінив хід світової історії, який прийшов зі Сходу і пронісся через землі України як буря, який знищив Аланську і Готську держави на наших теренах, який змусив тремтіти саму Римську імперію, і чий великий вождь Аттіла, бич Божий, досі залишається одним з найвідоміших імен давньої історії. Гуни прийшли через наші землі, через степи України. Їхні казани знаходять на Дніпропетровщині і Херсонщині і Поділлі. Їхній слід є в нашій землі, матеріальний, реальний, відчутний. Вони не будували міст на наших землях, не залишили великих пам'яток архітектури, але вони змінили все. Після гунів Європа вже ніколи не була такою, як раніше. Великий рух народів, який вони спровокували, привів зрештою до формування сучасної карти Європи. Це одна кров, один степ, одна земля, яка бачила більше народів і більше історій, ніж будь-яка інша земля на планеті. Якщо ця розповідь вас вразила, будь ласка, поставте вподобайку. Це дуже важливо для розвитку каналу. Поділіться цим відео з друзями і рідними. Нехай більше українців знають про народи, що проходили через нашу землю. Підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини»
якщо ще не підписані. Попереду ще багато неймовірних і абсолютно реальних історій нашої великої землі. І обов'язково напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, яка у вас зараз година, що вас найбільше вразило в історії гунів. Може, я щось упустив або хочете щось додати, буду дуже радий почути вашу думку. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!